Миколаївському зоопарку настав одночасно неспокійний і приємний період часу. У тварин з'являються дитинчата. З кожним днем їх все більше, і не всіх тваринок ще можна побачити, але відвідувачам зоосаду буде на що помилуватися у ці спекотні літні дні. Ви бачили рептилій, потомство дали псевдоаспіди та змії Агама, підростають хамелеони-василіски. Але цих дитинчат поки що не селили в тераріум. Вони подалі від відвідувачів. Серед пернатих теж радість. Вперше за багато років у пари білоплечих орланів – пташеня. Це, я би сказав, найбільш цікаве для посетителів час, коли можна побачити наш молоднячок с родителями, как родители ухаживают за своими детенышами, как они делают свои первые шаги, как они знакомятся с окружающим миром. И ну, я не думаю, что есть люди равнодушные, которые бы это не было интересно увидеть таких наших малышей. Вперше за 23 роки в зоосаді є дитинча і у пари бізонів. У нас, звісно, був якийсь період, коли у нас була самка без зубра, без самца, поэтому приплатить, естественно, ну, невозможен был. Сейчас у нас полноценная пара, и мы получили ожидаемый приплат. У Миколаївському зоопарку багато тварин, занесених до Червоної книги України та світу. Тож за потомством особливий догляд і ставлення. У нас многие животные находятся в различных программах по разведению и по сохранению видов. В том числе европейской и евроазиатской. Асоціаціях ми в різних програмах учасники сохранення цих рідких видів животних. Дехто з новонароджених звірят унікальний з перших днів життя, як, наприклад, дитинча європейських ланей. Самиця народилася альбіносом, на відміну від братика, який звичайного кольору. Не кожного року в зоосаді народжуються тигренята. Цьогоріч їх аж троє. Особливе досягнення – це потомство далекосхідних леопардів. Вони є найбільш рідкісними представниками сімейства котячих. Науковці нараховують не більше 35 особин у світі, які мешкають в дикій природі. Большинство этих кошек живут в зоопарках мира. Вот и в том числе пара живет в нашем зоопарке. И вот у них в этом году тоже двое малышей, самец и самочка. Коли малечі підросте і зміцніє, їх відправлять в інші зоопарки світу.